Ленін Айдітвак. Ремейк по-русинськи. Кото-то на ня позерать з обращати на стіні, то Ілліч, наш Апо, Ленін, вун такий близький мені, научив мене любити революцію, Москву, указав ми путь до щастя, я по ньому фурт іду. Написав грубезні книги, аби їх на пам'ять знав, у діточому моєму серцю мавзолей собі склепав. Люблять Леніна у світі чорні, білі, жовті діти. Ленін Апо, Ленін Квітя, Ленін Сонце у зеніті, Ленін партії отець, Ленін буржуям конець, Ленін Карла Маркса син, їх нам дав Єрусалим. Висить Ленін в рамки з дуба, твар у нього як жива, Ленін пайслики поскубав і повів такі слова: Продотряд, ВКПБ, смерть попам, НКВД, враг народа, бронєвік, гідра, контра, большевік. Вун на мене, я на нього, позираємо оба, педик, кажемо: Володю, я не контра, я дітвак. Мой отець колгозник простий, мати копле ріпу в ланки, баба постить, дідо постить, ми не служимо антанті. Стрихо перший до комуни плуг айборо не віддав, а на нашко вшитькі свині до колгоза записав. Сидиме у хижі босі, з партбілетом, без гатей, їсти нам фашисти возять, бо санують нас дітей. Носять німці з-за границі ладички із чоколаду, хоч із голов мегузицю, айбо із совєтською владою. Ленін, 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 ти умер, тебе не є, айбо зерно щось посіяв, видиш фрасе, як жиє.